Хоч він тут лише гість та почуває себе, як удома, справжній цар звірів оселився цієї весни у реабілітаційному центрі для бурих ведмедів. На даний момент до нас звернулася організація, з якою ми співпрацюємо, це благодійний фонд імені Лавренса Ентоні, з проханням перетримати дану тварину в нашому закладі, так як, щоб підготувати документи всі для необхідного транспортування в Південно-Африканську Республіку, де він буде проживати у спеціальному вольєрі для левів, де він буде мати свій прайд. Він утримувався в клітці. От простій клітці, так як які умови можуть прості люди, бізнесмени создати для такої тварини, це тільки в клітку закритий. Це новий мешканець реабілітаційного центру для бурих ведмедів. Щоправда, він тут тимчасово. Ну, звати його Нейтон. Привіт, Нейтон. Привезли ливеня з міста Самбір. Зараз йому вже 8 місяців. Він грайливий та привітний, зовсім не агресивний. До своїх сусідів-ведмедів Нейтон вже звик, та й вони спокійно на нього реагують. Ну, до ведмедів спочатку боявся, але зараз вже звик повністю. Вже розуміє, що вони йому не завдадуть ніякої шкоди. Вони теж спочатку так придивлялися, але потім нормально все, адекватно реагують. Звички тварини зараз схожі на кошачі. Він любить пеститись, та коли його гладять, злегка гарчить. Ці звуки трохи нагадують котяче моркотіння. На даний момент він харчується кролятиною, телятиною, козятиною і говядиною. Вже у вересні Нейтон вирушить у далеку Африку. Він буде рости у природньому середовищі існування, таких як сам. А от маленький Петя, який також нещодавно оселився у притулку для ведмедів, залишиться тут назавжди. Його привезли нам із Яремчі, там його знайшли місцеві жителі. От він був сам на ялинці, його зняли з ялинки. Очевидно, мама-ведмедиця загинула або ж її вбили браконьєри, тож вижити у дикій природі він просто не зміг би. Зараз ведмежа проходить реабілітацію. Ветеринари кажуть, у малюка нежить, тож він приймає відповідне лікування. Петя залюбки наминає моркву, яблука, хліб, рибу, додають у раціон і молочні продукти. А от відвідувачам він не надто радіє. Та цілком можливо, у прихистку для бурих він змінить свою думку про людей. Тим часом інші ведмеді, які колись знайшли тут прихисток, гостям завжди раді. Традиційно охоче позують перед фотокамерами відвідувачів, випрошуючи яблука. Трішки в нас літо затрималося, і звісно, що затрималася сезонна линька у ведмеді. От раніше вони линяли в червні, от на даний момент, бачите, вже зараз кінець липня, вони тільки долинюють, почали линяти. У прихистку для чотирилапих знайшли собі нову домівку ведмеді, яких привезли сюди з різних областей – і західних, і східних. І живуть вони у мирі та злагоді вже багато років. На даний момент у нас знаходиться 26 ведмедів з самих найрізноманітніших місць України. Є з дикої природи ведмежатками, яких привезли. Є з Харкова, із Луганська, із Вінницької області декілька ведмедів у нас, також з Львівської, майже вся Україна. Не бракує у ведмежому притулку і відвідувачів. Щоб побачити, як живуть тварини, в дикій природі люди їдуть сюди з центральної та східної України. Вперше на Закарпатті сподобались ведмеді і ливенятка. Ми вперше це побачили, ми з Києва приїхали сюди подивитися. Так, тут дуже цікаво. Дуже файно, що є такі місця для реабілітації диких животних. Бо ми так почитали цей стенд, там дуже багато, в дуже поганих їх умовах тримали. Тому ми дуже задоволені. Ця місцевість для бурих ведмедів – природнє середовище. Тут їх люблять та охороняють. А торік дві ведмедиці навіть принесли потомство. І якщо знову з'являться тварини, які потребуватимуть допомоги, тут їх з радістю прихистять.